Вітаю! Ви на каналі оглядів, тим паче оглядів анонсів телепередач «Телеклуб Оксани Арт». І зараз ми з вами розберемо новий анонс наступної серії проєкту «Холостяк». І як завжди, повторюсь, хочу попросити вас, щоб ви допомогли мені визначити переможницю. Тому що проєкт «Холостяк» працює ось за такою схемою. Показують любов з однією дівчиною, вона всім подобається, подобається глядачам, а вибирає він зовсім іншу у фіналі. От та, яка вам подобається, та не переможе. Так напишіть мені у коментарях, яка вам подобається дівчина, а яка ні. Хто переможе, а хто ні. Визначимо по вашим коментарям. Добре, і поїхали розбирати. Дівчата з холостяком поїдуть у Карпати, а саме в Буковель. На них чекає розкішний котедж. Зараз би в Закарпатті такий би котеджик кожному б не завадив. Далі відбуватиметься катання на собаках, як у мультику «Балто». Тобі скажу, Балто, собака, такий путь одна пройти не зможе. Но, може бути, це зробить волк. Як ви думаєте, з ким? Правильно, з Аліною. А також на нас чекають американські гірки з Сашою. Сашою Мудрою. Цього разу продюсери шоу не поскупилися і взяли з собою Грішу Решетніка. Адже на море він з дівчатами не їздив. І функція Гріші полягатиме в тому, що він віддасть Марині її бонус. Таку червону карточку, за допомогою якої вона зможе замінити будь-яку дівчину на побаченні. Тобто піти на побачення замість будь-кого. І вона обере Сашу Мудру і піде замість неї. Звичайно, Маринка гадатиме, що вона піде замість Саші. Бо Саша обуреться, стане в позу і скаже, я не віддам тобі своє побачення. Мене запросили. Чому це маєш іти ти? І вони вдвох підуть, вирушать. А там уже далі має розсудити Алекс. Вони зустрінуться біля великого автомобіля і його запитають. «Алекс, що ти вирішуєш? Хто піде з тобою на побачення? Марина чи Олександра?» Ну і Алекс вирішить. «Обидві!» Саша буде дуже сердита, а Марина задоволена. Адже на Марину чекає чудове спа на морозі. Вона буде розтирати холостяку спинку, а Саша замерзатиме наодинці. Всі будуть злорадствувати з дівчат на цю ситуацію, а Саша навіть розплачеться. І як скаже наша актриса, дружба дасть тріщину.